9% працездатного населення України повністю або частково не декларують трудові відносини з роботодавцем. У 2020 році кількість неформально зайнятого населення по країні складала близько 3,3 мільйона осіб, в тому числі в Полтавській області 56,6 тисяч осіб. Слід зазначити, що наша область відноситься до регіонів з найнижчим рівнем неформальної зайнятості населення. Відповідно до розробленого управління Держпраці Полтавської області паспорта неформальної зайнятості на 2021 рік, найбільш високий рівень нелегальної зайнятості простежується у сферах сільського господарства, мисливства, лісового господарства, рибацтва, рибництва. 6,2% неформально зайнятих. Це цифра 6,2 відносно до взагалі чисельності працюючих у цій галузі. Оптової та роздрібної торгівлі 6,1%, будівництва 6,7%. Рівень оплати праці, своєчасності і виплати, легальне працевлаштування, повний пакет соціального захисту на робочому місці чи не основний критерій мотивації працевлаштування людини. Першочерговим завданням управління в напрямку легалізації праці є проведення роз'яснювальної роботи серед роботодавців та найманих працівників щодо належного оформлення трудових відносин.